бачу таку проблемку, яка буде розростатися. В майбутньому її прийдеться все одно рішати. Перехрестя біля Темпу, там дуже гарний світлофор, заторів нема. Знаєте, як той світлофор називається? Круговий рух. Приїхав, почекав, ти поїхав. І зовсім інша ситуація рядом, біля автовокзалу. Хоча там грамотно встановлені секунди по світлофору, він розрегульовує, дає можливість все-таки проїхати. І в той же час по трудовій підніматися доволі часто буває, що це повільно робиться. Там також потрібно планувати такий самий круговий рух, познімати всі світлофори, і тоді воно все буде врегульовуватися. І ще більша проблема на перехресті Трудової і Заводської. А там, мабуть, не зовсім правильно ті секунди виставлені, але це не мій рівень рішати, правильно чи неправильно. Але коли світлофор не працює, коли він жовто мигає жовтими, то там черг нема. Якось машини роз'їжджаються. Коли світлофор запрацьовує, створюються черги. По трудовій довго, чуть не до Прибузької, інколи до Прибузької. Така черга, щоб переїхати перехрестя Трудової і Заводської. Там, мабуть, в майбутньому також потрібен круговий рух. Тим більше, що Трудова не йде по прямій, а з певним зигзагом. Там тільки вирішення. Його пора вже, мабуть, потрохи рішати. Так, розумію, що це не дешево. Там житлові будинки близько. В місті це потрібно рішати. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.